ще одна допомога військовим. Сьогодні кіровоградцям, що служать на Сході, передали 10 нових бронежилетів. Їх отримують спеціалісти органів внутрішніх справ. Перед тим, як передати засоби захисту, їх перевірили на міць. Чи пройшли бронежилети тестування, знає Інна Примак. Бронежилети перед тим, як потрапити до військових, проходять обов'язкову перевірку. На полігоні у селі Сасівка спеціалісти перевіряють їх якість. Стріляють у титанові пластини, що прикривають спину та живіт. Після контрольного пострілу пластину перевіряють, жодна з куль її не пробила. Бачите, дірок нема, тобто нормально відстріляли. Тримає. Причому це калібр 7,62, да? Це не 5,45. В основному стріляють 5,45, це навіть більший калібр. Ці бронежилети для військових придбав народний депутат України Андрій Табало. Вони вітчизняного виробництва 4-го класу захисту. Вартість кожного близько 3 000 гривень. Перша партія 10 штук. Чому перша партія така невеличка? Тому що хотіли їх відстріляти. Для того, щоб пересвідчитись, що людина, яка буде її носити, буде захищена і буде в безпеці. Тому, бачили, я, в принципі, задоволений. Далі будемо також купувати. Бронежилети купили правоохоронцям, що служать на Сході. Ті, хто незабаром їхатиме у гарячі точки, кажуть, цей захист їм дуже важливий. Бронежилети, які передаються нам, звісно, вони дуже важливі, дуже потрібні, оскільки, на жаль, на сьогоднішній день велика нехватка. Тому місія, яка сьогодні була проведена, то есть мы отстреляли, мы увидели, что это бронежилеты выполняют свою непосредственную функцию, это будет, они обеспечат надежность и, скажем так, защиту нашего личного состава. Перевірену пострілами партію бронежилетів уже сьогодні передали військовим. Інна Примак, Ілля Зеленкін, День за днем.